Всім привіт! Це буде будемо гуляти в Brawl Stars. Зараз ми заходимо. А уже один человек на трансляції. Давайте в чатику плюсик, хто на прямій трансляції. Зараз будемо грати на Хенку. Мені на нього випав Васабі випало. Ну Хенк тут прям імба. Зараз будемо тестити. Я не гуляв ще, але будемо тестити. Тут прям жорстко щось буде. Давайте лайк. Давайте лайк. Давайте 2 лайкоса, давайте 2 лайка. Вона девочка урона нанесла. А чого я не похилився? Давайте 2 лайкоса, давайте 2 лайка, 2 лайка, давайте. Зараз якраз. Мех мене взагалі не контрить. Блін, жалко, я не хилюсь. Оп. Мінус перший. Це прям реально ізі на ньому почусь. Ого. Ого. Ой-ой. Багато сносить. Мені ще головне ультра фармить. Так, тут прям жорстко. Есть. Ну що, зараз ультра легше вже буде. Оп. Жалко, що я ще не хилюсь. Іди сюди. Все, мінус. Ой, вивернувся жорстко. Сейчас похилимся чуть. Хоть бы він не попав, Есть. Все, він мінус. Оп. Нет. Ну все, давай. Молодец. Все, первое место. Ну це імба. Все, давайте. Плюс чатик. Кстати, кто хочет со мной, я сейчас могу дать код команды. И будете играть со мной. Давайте лайкосы, давайте лайки. Давайте 2 лайка. 2 лайка давайте. Ага, рискованно на мене поліз. Оп. Ну це дуже легко на Хенку тут грати. Буду апати Хенка тепер. Оп. Давайте плюсик в чаті, хто на стріму. Плюс в чат. Давайте плюс в чат, хто на стріму.
Ой-ой-ой. Красивый килл, красивый килл. Ну, выдаю, выдаю. Так прям идеально одной пулечкой залетело туда. Ага. Блин, тут никого нема. Так, давайте плюс чатик. Чи чатика немає ще? Оп. Давай, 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 добий. Все, добий, молодець. Тепер надо добити. Ой-ой-ой. Вона ще живе. Оп, все. Вона так довго жила. А ну-ка. Ай, не. Я хотел красиво забрать. Привет, привет. Привет, король стрима. Привет. Про. Давайте плюс чат, хто на стриму. Плюс чат, хто на стриму. Не достало. Давайте плюс чатик, хто на стрімчик. Опа. Снеси, молодець. Ну, тепер я снесу. Оп. І закрив їх. Плюс чат, хто на стрімчику. Давайте плюсик в чат. Плюс чат. Плюс чат на стриму. Так, попытаемся Эльпримаса забрать. Оп. Оп. Пригни, давай. Полізь на мене. Пригни, давай. Пригни на мене. Я вас несу. На. Давайте. Плюс чат. Все, мінус бо. Ну тут тімплеєр. Тут два тіма. Хе-хе. Давай. Я тебе не буду підпускати. Просто. На. Все. Ты тут був такий самий главний. На. Пам. А. На. Не снесеш. Молодець, Эльпримас попробував. Ну, в мене тут реально не снести. Давайте плюсик в чат, давайте. Ми зможемо, давайте плюс чат. Плюсик в чат. Прикиньте, як зараз Ампер на мене хоп. І скільки я буду. Це просто... Це зараз буде така імба. Ну, давай. Поатакуй. Я вже і почти сніс. Поатакуйте на мене. Все, ти вже не живий, братан. Ти теж. Ти. Попадіть по мені, пожалуйста. Ой-ой. Це страшно. Едгар, і коли мене нема улиці, це прям страшно. На. Ні. Не встанеш. Давай ти ще на мене поліч. Давай до мене. Давай. Оп. Ну все, він хотів мене забрати. Ні. Ви сейчас реально. Давай. Поатакуй.
Атаку давай. На, ще одну бульку. Ого, на, ще ти теж. Так, мені похилиться. Чуть-чуть. Ага, клоун. Клоуна кидают, ну сейчас мы за клоуна наказываем. Сейчас попробуем пожить. Опа. Ну давай. На. Все. Клоун накидал. Все. Туда. Типа крутый. Клоун накинул и все на тобі. Так захотів, так просто. Бессовестный человек. Токсик. Токсиков сразу выносим. Да. Плюс баночки. Давай. Кто такой мене? Жалко, що я не хилюсь після цих ульт. А він тут? А він тут. Оп. Вінкс, це на мені не сработає. Тогда я тебе вже снесу і не буду мучити. Пам. На. Давай ще по мені попади. Я хочу снести, але він мені не нравиться. На. Все, давай. Братанчик, пока. Снесу одного. Сейчас ще попытаемся снести. Иди. Ах ты. Иди сюда, давай. Подойди давай. Подойди сюда. Давай. Давай, мене тут немає. Ладно. 10 банок. 10. О, да не снесу, наверное. Та ну це нереально. Опа. Момент. Опа. А сейчас могу уже снести. На. Не дам. Пам. На. Попади. Не попал. На. Все. Туда. Снесу. Давайте. Плюсики в чате. Давайте. Так, давайте. Давайте мы сейчас за минус тик сделаем. Сейчас минус тик мы попробуем сделать. Просто ходим пока. Так. Так, кто меня звонит? Пока что мы просто ходим. Все. Я задивився.
Все, апаем. Апаем пока. А як так? А, тож. Оп. Так, ну муху. Надо помешать мухе. Тут зарубить. Ну и чё совет он урон? Там реально дуже читерный урон. Та ні, це дуже читерний. Васабі це прям дисбаланс. Але скінчики там прям прикольні. Васабі. Хто на мене йде? Та ну Міко, не трогай мене. А, нет. О, хто мені це пише? Що тобі відповісти? Срано, срано. Що тобі срано? Що тобі срано отвітить? Що тобі срано отвітить? Позвони, позвони, позвони тобі, позвони, да? У мене не буде тобі зараз дзвонити. Ой. Я зайнятий чоловік. Бачиш, я зайнятий. Я після стріма тобі напишу, якщо тобі треба так щось тобі. Опа, все, забрав. Нет, я не буду дзвонити тобі. Що ти від мене хочеш? Хе. О, Фінкс це прям тут. Появиться, кого надо контрить важко. Есть. Оп, оп, попал. Напиши в ТГ, я тебе отвечу. Совет. Тебе дам совет. Линкан гули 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 ванчан. Ну який тобі дасть совет? Ти мені скажи, хоч із-за чого совет тобі надо дати. О, я случайно открыл телеграм. Що ти від мене хочеш? Ну, пиши давай, я ж коли ти там напишеш мені щось. Опа. Я твоїх, я твоїх снес. Ой, эпик. О, слушай. Дайте мне адского острия. Очень острое. Угу. Еще одна васаби.
10 видео. Да, конечно, мне тут... Так, все. Мне не надо таких. Давайте плюсик в чатик на стриму. Плюсик в чатик, пошли в чатик. Плюсик. Да, можно со мной погулять. Сейчас я заберу монеты, это я дам код команды, пойдем в трио. Так, трио. Ты специально мне руинишь. Создать. Заходи. Все. Апнуть 17к тобі? Ну, якщо тобі там... Не, Влад, я не хочу з тобою. Ти в мене в телеграмі там багато чого. Угу. Ну заходь. Заходь, Лазда и Педро. Пожалуйста, заходьте. Заберем ще монетки. О, стой. 17к тобі апнуть? Подожди, тип, в тебе ще даже 16 нема. Давай ти 16к спочатку апнем. Ну, спасибо, что пишешь в чат, Владик, но не надо мне мешать стримить, пожалуйста. Ну реально, ты чуть-чуть мешаешь мне, отвлекаешь меня. То мені дзвониш на стрімчику, то ще щось. Оп. О, здорово. Салют, привет. На. Ого, жив, хорош. Давай, полізь на мене, давай. Опа, все. Сниз. Все, він тут один остался. Ай. Привет. Кирилл, привет. Фу, я попав. А можна з тобою поіграти? Да, мене якраз один чоловік ще можна зі мною буде поіграти. Сейчас, секунду, доіграю катку і будеш зі мною. Так, что ж такое? На. Ах ты! Він ульту нажав, коли я ульту использовал. Ну, окей, сейчас я тебе дам. Тебе QR-код или просто код дать? О, Максимка, Максим, я помню тебе, ты мне писал. Заходьте, хто успіє першим? Хто успіє першим? Хе. То ти зайди. Я поставив там. А, Максимка не буде грати. Окей. Кирило, давай. О. 33к. О. Якийсь такий похожий аккаунт. Стой, на друзьях. Кирило, це ти? Кирило, це ти? Напиши в чат, ти чи ні? Напиши в чат, Кирило. Кирилка, напиши в чат, це ти чи не ти?
Ладно. У мене просто наче у Владіка, мого друга, коротше, є такий самий аккаунт, він називається 3К. Щось такий похожий. Похожий такий. Прям. Да, це все-таки він, тільки з другого аккаунта. Ай, я тебе понял, Владик, я тебе понял. Ты мне руинить хочешь, да? Я тебе понял, я тебе понял. А ты буду руинить потом так. Ну да. Не-не-не. Тебе ми виганяємо. Я знаю цю тіпочка, не надо мені таких тіпочок. Хто хоче, тільки не Влад, заходьте. Заходь, давайте. Добав ПЗ. Ні, я не добавлю тебе. Ты не мешаешь. ПЗ добав. ПЗ не добавлю. Ладно, пошли. Я с типочком пойду. Давайте 2 лайка і беру ще одного до себе. 2 лайка і беру ще одного до себе. Типа, в руму. Я жду. 4. Ти мені як рандому. Я тебя не понимаю. Ты можешь нормально писать. Научись писать, Владос, научись писать, а потом уже будешь мне. Влад, если хочешь, то жди, коли я буду доигрывать катку, и в той же самый момент заходь в катку. Возможно, ты хоть один раз попадешь до мене в каточку. Будешь мне мешать. Бессовестный. Есть. Опа. Опа. Ла-ла-ла-ла. С другого аккаунта? Да, окей, без проблем. С другого аккаунта? Окей, сейчас я тебе открою рум. И ты зайдешь. Оп. Это я помню, ты хотел со мной зайти. Но не смог зайти. У меня стрим закончился. А сейчас тебе есть еще нормально времени. Ого. Нулевий, не дивись, якщо там є 200, ну, 300 кубка на якомусь БЦ, то можеш заходити. Давайте 5 лайкосов. 5 лайков. Нет. Так, я жду человека. Заходь. Человек, заходь. А за який донат підеш в
ГЛДС. Дивись, я не ставив донат. Дивись, я не ставив донат. Я можу поставити, щоб ти донат мені скинув, но підеш в ТГ. А тобі взагалі зачем? Зачем тобі мій ТГ? Хочеш, зачем тобі? Об'ясни, я потім, якщо що, піду з тобою. Ну, скажи, зачем? Так, сейчас я подивлюся. Сейчас я жду. В топ підніматися мені і тобі. Ну дивися, я зараз не сильно хочу апати кубки, но на вихідних будуть стріма, по яким ми будемо апати з підписчиками кубки. Ну дивися, я зараз в чат можу скинути карту, на якій ви можете скинути донат. Якщо ти хочеш. Ща я скину. Подожди. Мне надо кое-что настроить, чтобы тебе скинуть. Сейчас пошлю. Сейчас. Так, сейчас, секундочку, подожди. Жди. Так, жди секунду. Мне надо тебе выслать. Я з України. Ось все, донат на карточку, якщо ти хочеш, звісно. Все, можу ще раз тобі дати. Таке теж Укр. Да. Ладно, окей, я жду, поки йду в каточку. Пишіть мені в чатик, якщо щось хочете, я можу вам взяти. Що зможу. Давайте, пацани, напишемо